Росіяни можуть вдатися до провокацій на території Придністров'я. Про це свідчать оперативні зведення Генерального штабу. Не виключається, що підготувавши провокаційні дії в контрольованому російськими військами Молдовському регіоні, Москва звинуватить Україну в агресії проти сусідів. Наслідком цього, можливо, планується наступ на Одещину, повідомив речник голови обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Утім, за його словами, Сили оборони України готові до будь-чого, контролюють ситуацію та знають про плани росіян та їхніх посіпак. Хочу зразу попередити, що ми все про всіх знаємо. Контрдиверсійна робота відбувається щогодини і щохвилини і приносить свої результати. Про деякі з них ми повідомляємо, про основне не говоримо. Не говоримо лише тому, що ще дуже багато роботи. Згодом цю інформацію ви отримаєте, а Катюга отримає по заслугах.